98 мільйонів гривень – таку суму у поточному році отримає Кам'янське із обласного бюджету. Ці кошти для капітального ремонту житлового фонду міста на нові дахи, каналізацію, ліфти та інші комунальні потреби. Я благодарен губернатору нашої області Валентину Михайловичу Різніченко, тому що в цьому році для нашого міста виділена безпрецедентна сума з обласного бюджету. 98 миллионов гривен на капитальный ремонт жилого фонда. В первую очередь эти средства будут направляться на капитальный ремонт крыш, будет отремонтировано порядка 100 домов, на капитальный ремонт подвалов, это системы тепловодоснабжения и канализации, и підтримання в нормальній експлуатації нашого ліфтового господарства. Протягом року, каже Андрій Білоусов, за рахунок обласного бюджету завершать будівництво сучасного полігону для утилізації сміття в Кам'янському. У місті з'являться понад 200 нових контейнерів для непотребу. Відповідний тендер уже розпочався. Це будуть бетонні площадки, де в кожній з площадок будуть встановлені 4 нові контейнери, а також предусмотрено місце для складування негабаритів. Думають у Кам'янському і про перехід від газового теплопостачання на електроопалення. Проте цей процес не з легких. Потрібно модернізувати електромережі та підстанції. А вони не всі належать місту. Власники не поспішають з реконструкцією. В уряді підняли питання про передачу місцевих ТЕС в комунальну власність. Це би дало можливість перейти з газу на вугілля та знизити тариф майже вдвічі. Для того, щоб забрати її в комунальну власність, необходимо поменять закон України о передаче объектов государственной собственности в частном, потому что закон предусматривает передачу только целостных имущественных комплексов. Наша ТЭЦ является акционерным обществом, поэтому в этот закон необходимо добавить, а также акционерных товариств. Я сейчас очень плотно занимаюсь этим вопросом. Зміни торкнуться, каже Андрій Білоусов, і громадського транспорту. Місто закупить близько 40 нових автобусів у поточному році, стільки ж у наступному. Згодом у Кам'янському комунальний транспорт витіснить приватних перевізників. На розі проспектів Аношкіна та Свободи з'явиться світлофор. Там вельми небезпечне перехрестя. Відремонтують також деформаційні шви на мосту через Дніпро. Елементи двох конструкцій вже прибули із Німеччини. В планах капітальні ремонти шкіл, садочків та лікарень. В цьому році заплановано капітальний ремонт неврологічного відділення 7-ї лікарні, а також капітальний ремонт неврологічного відділення патології беременних 9-ї лікарні, а також капітальний ремонт реабілітації дітей-інвалідів на базі 3-ї поліклініки. Найближчим часом на базі спортивного комплексу «Прометей» відкриється палац з тенісу. В планах реконструювати будівлі ігрових видів спорту та єдиноборств. Наразі місцева баскетбольна команда «Прометей» займає перші місця. Нас зараз не може не радувати наша команда «Прометей» нашого міста, яка займає призові місця, і ми дуже сподіваємося, що рано чи пізно вони вийдуть за предели нашої країни і будуть прославляти наш город, дай Бог, по всьому миру. Протягом 2 років, пояснює Андрій Білоусов, закриють питання щодо викидів на основному забруднювачі Кам'янського – Дніпропетровському металургійному комбінаті. Їх приведуть до європейських стандартів. Там уже реконструювали 2 котли-утилізатори системи газоочистки конверторного цеху та почали розробляти проєктно-кошторисну документацію для аглофабрики. Будівельні роботи почнуться наприкінці року. Анна Вернігорова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.